У відділі давньої історії обласного краєзнавчого музею експонують дряпанки часів Київської Русі. Завідувачка відділу Вікторія Бачинська розповідає, їх знайшли під час розкопок на Гусятинщині в 1987 році. Вони зроблені з глини і з чуть-чуть додавання піску, орнаментовані. Дані дві дряпанки, в них є горизонтальний орнамент, який поділений на сектора. В кожному секторі приблизно 9 таких ліній. Даний орнамент ми можемо припустити, що ці горизонтальні лінії – це символізують землю. Дряпанки датують 12-13 століттям, каже Вікторія Бачинська. Вона розповіла, для чого їх використовували в той час. Їх використовували в похованнях, щоб задобрити батьків, дідів і отримати від них якийсь своєрідний захист. Також закопували на ниві, щоб був гарний врожай. І багатьох народів світу яйце символізує сонце, що несе з собою життя, радість і пробудження природи. Саме тому яйце є весняним атрибутом весняних циклів і його дарували один одному на Великдень. Також побутує те, що є така версія, що язичники вони приносили їх в подарунок язичницьким богам, близьким друзям і благодійникам на Новий рік. І також на день народження. Загалом, каже Вікторія Бачинська, таких дряпанок у музеях України не більше сотні. І ці дві дряпанки, вони зберігаються у нас у фондах. Ми хочемо показати людям, як використовували ті дряпанки, які вони були. Хоча б це є схематично, бо шкаролупка дуже рідко можна зустріти, а от іменно глиняні, такі маленькі, вони зустрічаються дуже рідко. На Україні їх нараховується близько сотні. Значення орнаментів на дряпанках досліджують досі, розповіла Вікторія Бачинська. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.